діти під вогнем артилерії в Новотошківському через обстріли бойовиків евакуювали школярів. Кошторис інновацій. Уряд презентує проєкт держбюджету на 2020 рік. Замість ризикованої операції винахід українського нейрохірурга рятує пацієнтів з аневризмами. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. На Донбасі за добу 20 обстрілів з боку російських найманців. Утрат серед українських військових немає. Біля Новотошківського окупанти застосували увесь спектр озброєння – від стрілецької зброї до мінометів та артилерії. Через обстріли бойовиків дітей із місцевої школи евакуювали до бомбосховища. Ніхто не постраждав. 4 рази противник атакував оборонців Водяного, 3 захисників Новолуганського. 2 накривав вогнем позиції армійців поблизу Троїцького і Мар'їнки. Більше про ситуацію на передовій у сюжеті Ігоря Левенка. Фронтова Мар'їнка, передові позиції, місце, звідки часто надходять тривожні новини про загибель українських захисників. Час від часу тишу розривають поодинокі постріли. І це найбільша небезпека у цій місцині. Триває війна снайперів. Це фахівці з Російської Федерації, озброєні сучасними снайперськими гвинтівками, так що вухо завжди треба тримати. Прострілюю навіть один слой, два слої мішків. Поэтому мы укрепляем свои позиции, усиляем их габионами, колесами, как вы видите, ну, чтобы максимально защититься от них. Лінія розмежування розділяє місто навпіл. Небезпека зачаїлася близько. Хащі, покинуті споруди, лісосмуги. Саме тут найчастіше ховаються очі супротивника. Армійці кажуть, ось така погода ідеально підходить для роботи ворожих стрільців. Прозоре повітря, впала зеленка, тобто листя на деревах більше не заважають снайперам видивлятися свою ціль. А при коротких відстанях та добрій оптиці вони можуть розгледіти навіть колір очей у людини. Тож пересуватися тут слід максимально обережно. На жаль, вберегтися вдається не всім. Останньою жертвою була Ярослава Никоненко. Снайпер бачив і обличчя, і бачив, що це дівчина, і все одно це його не зупинило, він зробив свій вибір, він зробив цей крок і натиснув на гачок. Для них це просто сафарі, це полювання на людей. Та армійці кажуть, жодна смерть нашого бійця для ворога не минає безкарно. Супротивник теж зазнає втрат, але до миру не прагне. Розширяють, мабуть, або укріпляють окопні роботи. Да, ближче прокапують сюди, к нам. А ще армійці помічають, як на тому боці окупанти нещадно руйнують усе, що колись працювало на потреби людей. У нас навпроти є об'єкт їхній, це асфальтний завод. Вони, бувають, оттуда металолом вивозять. Ну, може готуватися, то, що там буде якийсь відвод, може ще щось. І для цього вони просто зачищають вже територію. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ревун, Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Розведення сил поблизу Петрівського на Донеччині має початися 8 листопада, якщо не буде порушення режиму тиші, повідомив командувач операції об'єднаних сил Володимир Кравченко. Процес довелося відкласти через недотримання бойовиками режиму 7-денного припинення вогню. Останні обстріли з боку противника тут зафіксували 31 жовтня. Третій етап розведення військ – необхідна умова для зустрічі в нормандському форматі. А вже там обговорюватимуть розведення сил та засобів на всій лінії розмежування. Щоправда, за умови встановлення певного контролю над східним кордоном України. До створення зони безпеки на державному рубежі хочуть залучити представників ОБСЄ. Ноту з вимогою вказати координати українських катерів, затриманих під час інциденту в Керченській протоці, до Росії направило МЗС України. Про це повідомив очільник відомства Вадим Пристайко. Нагадаю, торік, 25 листопада, військові федерації в Керченській протоці обстріляли і захопили українські військові кораблі «Бердянськ», «Нікополь» і буксир «Яникапу». Тоді в полоні опинилися 24 моряки. Додому їх повернули лише через 9 місяців. Я хотів би подивитись, коли ми отримаємо ці кораблі, чи залишились наслідки обстрілу цих кораблів, чи ця затримка пов'язана з тим, що вони поступово ремонтуються і зникають ці якраз дири від обстрілів наших бойових кораблів. Ніякої затримки з нашого боку тут немає. Наші військові готові в будь-яку точку прибути і забрати наші кораблі.
Боротьба з корупцією та протидія російській агресії. Держсекретар США Майк Помпео окреслив два головних пріоритети, за якими Вашингтон допомагає Києву. В інтерв'ю на радіо він зазначив, що за президентства Дональда Трампа Сполучені Штати надали Україні озброєння і технічну допомогу, щоб підтримати демократію та поступ держави на Захід. За словами Помпео, Україна вражена глибокою корупцією. Тому, цитую, місія посла Курта Волкера полягла в тому, щоб створити набір інструментів, аби президент Зеленський та його команда змогли виконати обіцяне перед виборами. Кабінет міністрів України сьогодні презентує підготовлений до другого читання проєкт держбюджету на 2020 рік. За словами Олексія Гончарука, у документі закладено розвиток стратегічно важливих напрямків для людей, зокрема медицини. Також очільник Кабміну зазначив, уряд відходить від практики підвищення податків. А ще запевнив, що кошторис передбачає багато інновацій. У середмісті Рівного вночі горів ресторан. Є постраждалий. Це охоронець закладу. Він самотужки намагався загасити вогонь. Спалахнуло у 2:30 ночі. Ресторан на той час уже зачинився. 30 пожежників упродовж 3 годин боролися з полум'ям. Від ранку на місці займання працюють поліцейські, оглядають згорілі підсобні приміщення. Сама будівля від вогню не постраждала. Збитки підраховують. Правоохоронці кажуть, на згарищі відшукали докази навмисного підпалу. Вогнем було знищено 100 метрів квадратних покрівлі, також пошкоджено 50 метрів квадратних покрівлі, ну і були знищені речі домашнього вжитку, які знаходилися в ресторані. Загалом в будівлю банкетний зал великий вдалося відбити, тобто він вогнем не був пошкоджений. За рестораном, там, де знаходяться підсобні приміщення та мангальна, виявлено шини з різким запахом та паливно-мастильних матеріалів. Вже в ході досудового розслідування будуть проведені ряд експертиз, будуть встановлені всі об'єктивні обставини даної події і можливих причетних осіб. В Одесі знайшли вбивцю Дарини Дробот. Ним виявився 15-річний підліток. Вони разом вчились в одній школі. Правоохоронці встановили, що дівчина відпочивала з друзями за містом, а потім кудись пішла з хлопцем з їхньої компанії. Її тіло знайшли наступного дня у лісосмузі. Підозрюваного затримали, він був під дією наркотиків. У поліції розповів, розлютився, коли Дарина відмовила йому в інтимі і задушив її. А ще вкрав телефона. Відомо, що хлопець перебував на умовному терміні покарання за грабіж. Він визнав, що причетний до вказаного особливо тяжкого злочину. На даний час також ми знайшли і телефон дівчинки. Цей телефон ввечері зловмисник приніс своїм знайомим. Як вони повідомили, він знаходився весь в крові. Повідомив, що подрався з невідомою особою. Він замивав плями крові. На Харківщині у селищі Чкалівське досі не розпочали опалювальний сезон. І до кінця року людям тепла навіть не обіцяють. Чому? З'ясовували мої колеги. Валентина Петрівна показує холодні батареї у своїй квартирі. Найхолодніша кімната – спальня. Скільки градусів? Тут 10 градусів. Пенсіонерку від холоду рятує лише старенький обігрівач. Тут грілка в мене, електрогрілка. Я нагрію постель, а потім ложусь. А ще дві ковдри плед. Спить, не роздягаючись. Як і інші майже 1500 родин Чкалівського, бо опалення немає в усіх будинках. У мене подруга так взагалі в валенках, у шубі, ну не топиться. То як морози були, звісно, холодно. Взагалі, коли збирання було, говорили, раніше декабря не включать отоплення. Тепло у багатоповерхівці мають постачати 3 нові котельні, та їх ще не запустили. Біля них досі працюють екскаватори. Робітники кажуть, все йде за планом. Ось це наша робота за сьогоднішній день. Ось дві задвіжки впаяли, тройник зробили. Зав'язали ось цей угол. От зараз воно застиває, бачите, в центраторах стоїть. Зараз воно застине, через часик знімемо і все.
Селищний голова пояснює, раніше тепло їм подавала велика котельня від місцевого сільгоспідприємства. Та через борги цьогоріч «Нафтогаз» не виділив їм лімітів газу. Тож тепер її мають замінити 3 міні-котельні. Її будують уже 2 роки коштом держави. Поки запрацювала лише одна на альтернативному паливі. Її потужності вистачає, щоб обігріти школу, дитсадок, амбулаторію та сільраду. Нас уверили, що к 19-му отопительному сезону, 19-му року, вони будуть готові. Они не готовы, к сожалению, не готовы. Все равно раньше, чем 25 декабря, мы не введем в эксплуатацию. Сьогодні у Чкалівському загальні збори. Люди запросили підрядників і радитимуться, що робити далі. Кажуть, щоб звернути на себе увагу, готові їхати на мітинг не лише до Харкова, а й далі у Київ. Анастасія Старовой, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер». Чверть тонни бурштину вилучили правоохоронці на Буковині. За інформацією оперативників СБУ, ділки організували цілу схему переміщення каменю-серцю через державний рубіж. Для транспортування товару поза пунктами пропуску використовували автомобілі підвищеної прохідності. Янтар виявили поблизу кордону, в мішках знайшли майже 270 кілограмів. Українсько-американський бізнесмен Лев Парнас, пов'язаний з адвокатом Трампа Рудольфом Джуліані, готовий свідчити у Конгресі у справі про імпічмент глави Білого Дому. Про це заявив його захисник. Парнас допомагав Джуліані шукати інформацію про конкурента Трампа Джо Байдена. Нині підприємець – головна фігура у розслідуванні. Його покази допоможуть зрозуміти, чи зловживав очільник штатів своєю владою задля політичної переваги. Лев Парнас разом із уродженцем Білорусі Ігорем Фруманом спонсорували президентську кампанію Трампа. 10 жовтня їх заарештували через нібито порушення правил фінансування виборчих перегонів. Щонайменше 6 людей загинули під час протестів у Іраку. Поліція відкрила вогонь по мітингарях, стріляли гумовими і бойовими кулями. Понад 30 поранених. Акції непокори тривають по всій країні вже кілька тижнів і стали наймасовішими від часу падіння режиму Саддама Хусейна. Усього загинули більше як 200 протестувальників. Люди невдоволені корупцією в уряді та відсутністю реформ. Масовими протестами зустріли каталонці короля Феліпе. Його величність приїхав у бунтівний регіон у рамках передвиборчої кампанії. У неділю в країні обиратимуть парламент. Прихильники незалежності зібралися біля Палацу Конгресів, де монарша родина відвідувала урочисту подію. На дворі протестувальники били сковорідками і палили фото короля. Ми не згодні з монархією, встановленою диктатором Франко, яка триває і досі. Ми не визнаємо її, бо ми республіканці, і Каталонія – республіка. Сполучені Штати офіційно повідомили ООН про вихід із Паризької кліматичної угоди. Рішення набуде чинності за рік. Цей договір підписали у грудні 2015-го. 195 країн домовилися скорочувати викиди шкідливих газів у атмосферу, щоб стримати глобальну зміну клімату. Трамп вважає, документ ставить під загрозу американську промисловість та водночас надто м'яка щодо найбільших забруднювачів, таких як Індія і Китай. За словами очільника Білого Дому, Сполучені Штати готові укласти нову угоду з іншими умовами. Нарешті побачилися. У Єрусалимі єврейська родина познайомилась з жителькою Греції, яка в роки Другої світової врятувала їхніх рідних від Голокосту. Як відбулася зустріч і хто її влаштував, знає Ірина Іванова. Вони не бачилися майже 75 років. В обох ціле життя за спиною і кілька поколінь нащадків. Сара Янай, якій зараз 86, у дитинстві мешкала в Греції. Тоді країну захопили нацисти. Від фізичного знищення єврейське сімейство із 6 осіб врятували 3 сестри-сироти з міста Верія, що поблизу Салонік. Вони переховували нас у своєму будинку. Це була зовсім проста хатинка. Мельпомені, наймолодша із сестер, між нами 6 років різниці, тож ми швидко потоваришували. Разом гралися, збирали в городі овочі, щось допомагали готувати, все робили удвох. Мельпомені Діні Гіанопулу зараз тяжко говорити через похилий вік. Жінці 92, вона пересувається у візку. Але тут і слова зайві. Старенька лише втирає сльози, вітаючи нащадків колись врятованих нею людей.
Емоційну зустріч влаштували в залі імен Національного меморіалу Голокосту Яд Вашем у Єрусалимі. Її відвідали і нащадки Йосімора, брата Сари Янай, якому було лише 2 місяці, коли він опинився під опікою сестер-рятівниць. Нині чоловікові 77. Усіх своїх дітей та онуків він виховав на розповідях про героїчний вчинок гречанок. Ми у величезному боргу перед цією жінкою та її сестрами, які врятували сім'ю мого діда. Її вчинок надихає. Це людина, яка символізує для мене героїзм, мужність і просто людяність. Якби не вона, нікого із цих найдорожчих мені людей зараз би тут не було. Емоційна зустріч зібрала разом 22 людини з 3 поколінь, які могли й не народитися, якби не героїзм Мельпомені та її сестер. 1994 року всі троє отримали звання праведника народів світу від центру Яд Вашем. Його присвоюють тим, хто рятував євреїв у роки Другої світової. Таких у світі понад 27 тисяч. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. У Берліні почалися урочистості з нагоди 30-річчя падіння Берлінського муру. Напередодні ввечері офіційну програму відкрив мер міста на площі Олександерплац. До кінця тижня в столиці Німеччини влаштують понад 200 культурних заходів. Стіна розділяла Західний Берлін від Східної Німеччини із 13 серпня 1961 року до 9 листопада 89-го. У спробах її подолати загинули сотні людей. Український нейрохірург винайшов пристрій, який рятує пацієнтів з аневризмами. Створена лікарем мікроспіраль захищає судини головного мозку від розриву і може стати альтернативою ризикованій операції. Докладніше про винахід розкаже Ольга Клюєва. Ось це, власне, і є. Це мікроспіраль. Це мікроспіраль, розроблена нами. Це совершенно оригінальний продукт, який має преимущества над аналогами. Це устройство крайне мобільне і дуже м'яко діє. На створення цієї мініатюрної спіралі, яка може врятувати життя тисячам хворих з діагнозом аневризма, відомий нейрохірург, який провів сотні операцій на головному мозку, витратив понад 10 років. Ми навіть не думали, що ми зможемо зробити щось подобне. Ми в процесі оказалось, що ми зробили устройство, ми впевнені, яке має преимущество над тим, яке сьогодні є золотим стандартом в медицині, в нейрохірургії. Щоб виготовити цей мікроскопічний пристрій, знадобився цілий промисловий цех з верстатами, дротами та мікроскопами. Усе це виробництво нейрохірург розгорнув на ділянці поруч з власним будинком. Його винахід дає змогу врятувати пацієнта від смертельної недуги без надзвичайно ризикованої операції, яка необхідна при такому діагнозі. А вартість пристрою робить імплантацію доступною для українських пацієнтів. Головна ж ціль створення цього устройства дійсно була ціна. Що на самом деле ми живемо в дуже хорошій, але не багатій країні. Нещодавно Олег Нечеберук запатентував свій винахід. Пристрій отримав високу оцінку від колег. Безпечними і доступними мікроспіралями зацікавились в центрі ендоваскулярної нейрохірургії. Вони не просто хранять життя, вони спасають чоловіка. Дозволяють обезвредити цю аневризму, яка є причиною кровоизлияння інсульта, і предотвратити його. Те, що розробили їх, це дійсно такий прорив, скажімо так, в цій сфері. І доволі складний путь, мабуть, від генерального створителя, скажімо так, до клінічного широкого применення в практиці. Це потрібно розуміти. Щоб рятівний пристрій можна було використовувати в Україні для порятунку пацієнтів, він має пройти складний шлях затвердження та сертифікації. Наразі хірург усю документацію на свій винахід передав до Міністерства охорони здоров'я. І тепер чекає відповіді. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Вона мріє про паралімпійські ігри і впевнено наближається до мети. Ужгородка Надія Дьолог – призерка світу з фехтування на візках. Дівчина з 10 років не може самостійно ходити, проте не полишає спорту ні на мить. Про незламну Надію розповість Мар'яна Мартин. Коли Надії було 10, вона впала з дерева і травмувала хребет. Відтоді дівчина не може самостійно пересуватися, лише на інвалідному візку. Шпагу взяла до рук у 2014-му. Після 2 років наполегливих тренувань її запросили до збірної України з фехтування на візках. Це шабля, один з видів, на якому я фехтую, а це рапіра. Тобто тут трошки зброя відрізняється. Нині Надія Дьолог – призерка світу з фехтування на візках.
Вона так залетіла в ту збірну активно, для себе визначила, щоб попасти в збірну України. Ну, а там понеслось. На рахунку молодої фехтувальниці вже чимало медалей. У 2017 році Надія та ще три українські спортсменки вибороли перше командне місце на чемпіонаті світу в Італії. Спільне золото та індивідуальну бронзову медаль дівчина привезла з чемпіонатів Європи торік. У світовій першості з фехтування в Кореї цього року посіла почесне третє місце. Вона сильно підросла, гарно виступила тепер на чемпіонаті світу. Чудовий результат. Шість разів на тиждень Надія відвідує тренування. Працює наполегливо, адже попереду ще багато поєдинків. В цьому році іще чемпіонат України і один етап Кубка світу. Я мрію достойно якби виступати на кожних змаганнях. Надія переконана, будь-які негаразди та перепони на життєвому шляху – це ще одне змагання, яке додає бажання насолоджуватися життям. Я задоволена своїм життям, нема мені на що скаржитись. Тобто, можливо, це якийсь і бонус був колись. Треба переосмислити своє життя. А всім, хто опинився в складній ситуації, радить не впадати у розпач, а боротися попри все. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. До Запоріжжя з прифронтової Авдіївки евакуювали цілий табун коней. Рятувати їх взялися дві жінки, мати з донькою. Готувались до цього кілька років. І ось зараз тварини нарешті обживають нові стайні. Більше розкаже Сергій Бордюжа. Держи, на ось сюди, на сюди. От вас сьогодні праздник. Зашка, на. Свято – це про кілька мішків овочів, які для коней привезли небайдужі із Запоріжжя. Мішок морковки і мішок буряка. Якби вони яблучки люблять, але яблучки дороговато, а буряк знайшли по 5 гривень. Раніше ці тварини жили в селі Ласточкине на Донеччині, та коли почалися обстріли, господареві годувати коней стало нічим, тож худоба ослабла. Врятувати її з прифронтової зони зголосилася Марина разом із дочкою ще 4 роки тому. Це лінія Дарк Рональда. Практически, ну скажем так, этих лошадей осталось вообще в мире ну, не так много. Вот, и ну, почему-то во время боевых действий там и они были оставлены, в принципе, ну, на произвол судьбы. Спочатку жінки довго шукали місце для облаштування конеферми, а потім взялися власноруч будувати стайні. І ось уже кілька днів, як усіх 23 скакунів вивезли з-під Авдіївки. Кажуть, найскладніше було знайти транспорт. Укласився тільки один із Слов'янська. Вот. Ну, загнув відповідну ціну, оскільки більше нікому було їхати. Найбільше допомагають волонтери, переважно місцеві, доглядають і годують коней. Самі ж власниці ферми перебралися з міста в село. Тепер мешкають у хаті по сусідству. Це лошаді не милі лошадки, які там, да, от ми прийшли, там полюбувались, погладили. Це лошаді для великого спорту. І тому дуже хочеться, щоб вони туди повернулися. І додають, коні тут тимчасово. Їх вивезли в безпечне місце. Может, хозяин захочет, он переедет сюда. Если так сложится, что он закончится война и он захочет их забрать, это его право. Зараз на фермі готуються до зими. Потрібно залатати дірявий дах у стайнях і запастись кормом. Його тут поки що на кілька місяців, тож сподіваються на допомогу небайдужих. От зараз вони вже починають привикати, вони розуміють, що їх люблять, вони розуміють, що о них заботяться. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Компанія «Боїнг» випробувала таксі, що має доправляти астронавтів до Міжнародної космічної станції та назад на Землю. Під час тестового пуску не спрацював один із трьох парашутів, що має катапультувати пасажира. Інженери кажуть, наразі це головна технічна проблема. Перший безпілотний запуск апарата на орбіту планують 17 грудня. На цьому в мене все. До речі, усі наші випуски новин ви можете переглядати в інтернеті на сайті подробності.ua. А в прямому ефірі ми з вами зустрінемось вже завтра. Щасти!